зараз він похожий більше на руїни. Там майже не залишилося цілих міст, цілих будинків. Він майже весь знищений. Так, я вже повторювався, що постійні обстріли. І з кожним днем ще більше і більше руїн. Там буває навіть таке, що от, вони мінують навіть своїх штрупів. От ми йдемо, виявляємо там в окопах деяких, ну, вже 200-х, скажімо так. Ні в якому разі, вони мінують повністю все. Всі окопи, використовують всі заборонені міни, які тільки можна. Ну я от вчора бачив бабусю. Ну так як їх часто не бачив, ну здивувався, що побачив. А це коли були обстріли, все літало, все стіло, то бабуся сиділа біля під'їзду і рубала дрова. А враг же, ну, как-то более массой хочет взять. Неоднократно я замечал, что просто выскакивают и начинают бежать. Одни с одной стороны, с другой стороны их трошку, так сказать, убивают, они собираются силами и опять. Ну, це, в принципе, ну, с одной стороны, я этого не понимаю, как можно людей отправлять тупо на смерть. Больше артиллерийский и минометный обстрел. Это то, что там происходит постоянно. Это не зупиняється. Також використовуються і дрони для скиду боєприпасів. Ну і так же само є і ці, як то правильно сказати, вуличні бої, автоматні стрільби. Тому. Але в більшості це мінометні та артилерійські обстріли.